З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаємо. Вітаю вас. Як власне ви бачите подальші відносини між Росією та Іраном після загибелі Раїсі? Ну тут така дивна якась так лінійка, ланцюжок смертей або ж нападів, замахів на життя проросійських політиків можна спостерігати. Але давайте без конспірологій. Загалом, як далі можуть розгортатися міжнародні політичні події, враховуючи приналежність тієї чи іншої країни до коаліції або ж до вісі зла? Справа в тому, що в Ірані, вочевидь, є ті, хто не підтримує те, щоб ця країна була в вісі зла і зацікавлені в тому, щоб співпрацювати зі Сполученими Штатами і Заходом і вийти на відновлення ось цієї угоди ядерної, яка вже діяла в часи президента Барака Обами, потім президент Дональд Трамп її скасував, фактично відмовився. Ну і, відповідно, якраз от якщо ми говоримо зараз про те, яким чином це вплине на відносини з Росією, я думаю, що відносини з Росією зараз будуть поступово погіршуватися, а Іран буде намагатися відновити і шукати шляхи до діалогу із Заходом. Тому що, в принципі, якраз Раїсі він був категоричним противником ядерної угоди і категоричним противником того, щоб вести з Заходом якийсь діалог. Парадоксальна ситуація в тому, що якраз представники духовної влади Алі Хаменеї і його син Мочтаба, вони виступають за те, що вони зараз в такій ситуації, коли економічно доведено до того, що ну просто Росія їх не витягне, а потенціал продавати нафту, газ, ресурси і торгувати Заходом набагато більший, ніж Росією. І тому я думаю, що з цієї точки зору зараз у тих, хто орієнтований на підписання угоди чи відновлення дії угоди із Сполученими Штатами, а я хочу нагадати, що в США не скасована посада уповноваженого представника із ядерної угоди іранської, вона є, вона чинна і є такий представник. Я думаю, що вони будуть шукати шляхи до якогось діалогу, до того, що потенційно відновлювати ці зв'язки. Це може бути не дуже швидко і не дуже стрімко. Але я думаю, та ознака, що Росія дуже швидко поспішила відправити своїх рятувальників на пошуки гелікоптера, на якому летів вже загиблий президент Ірану, свідчить про те, що вони дуже сильно запереживали, скоріш за все, і хотіли продемонструвати, що це перша країна, яка завжди Ірану готова протягти руку допомоги, на руку помочі, допомоги. Тому я думаю, що там процеси певні будуть відбуватися, і вони будуть відбуватися не в інтересах Росії. Ну так, дійсно, розглядаючи аналітику, все, що писали потім ще до того, як стало відомо, що президент Ірану помер, то висловлюється про те, що головна фігура в Ірані – це аятола, як ви сказали. Але Хаменеї зараз 85 років, хоча він прекрасно почувається, однак все одно думає про наступника. І тут цікаво, хто буде цим наступником, тому що саме він буде визначати політику Ірана надалі. Але ще є цікавий момент. Разом з президентом загинув міністр закордонних справ. І це також був політик з досвідом, і від нього теж щось залежало. Що ви можете тут сказати стосовно цієї постаті? Ну, по-перше, я можу розвинути вашу думку про те, що хто претендував, Раїсі якраз і претендував в майбутньому зайняти місце Хаменеї так само, тобто керувати і відповідно визначати курс. Що стосується міністра закордонних справ, ну він діяв абсолютно в фарватері політичної думки безпосередньо іранської влади. Він запам'ятався тим, що, ну я так пригадую, його гострі заяви, абсолютно недипломатичні, чи по відношенню, звичайно, до Ізраїлю, чи по відношенню до Штатів. Виконував певні функції. Він, в принципі, був, його вважають наближеною людиною до екс-президента Раїсі, в принципі, такою людиною, яка співпрацювала і наближеною, до речі, до крила корпусу вартових ісламської революції, елітного спецпідрозділу іранської армії. Там є два крила теж. От є крило, яке виступає за торгівлю з Росією і продаж зброї дуже активно, а є такі так звані прозахідні. І от він належав якраз до того крила, яке, ну, дехто навіть його називав фактично агентом КВІР, тобто він був делегований на посаду туди корпусом вартових ісламської революції.
От, і якраз він виступав за те, щоб знову ж таки шукати діалог і співпрацю з Росією, ну і намагатись на цьому заробляти. Так, давайте до інших тем перейдемо, поки є ще в нас час і можливість обговорити вірогідність того, що Чорноморський російський флот втратив свій останній носій крилатих ракет, який базувався безпосередньо у Криму. Про це повідомив начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук в ефірі національного марафону «Єдині новини». Йдеться про російський ракетний корабель «Циклон». Сили оборони України зараз верифікують дану інформацію. І, до слова, Дмитро Плетенчук також зазначив, що, можливо, пошкоджено і інші кораблі, які перебувають у порту Севастополя. Наскільки болюча втрата можлива для росіян, враховуючи, що це останній ракетоносій може бути в портах Криму? Ну, це, безумовно, втрата. Я маю сказати, дуже значна втрата, тому що все ж таки, це дійсно останні ракети носії проти Криму. І, відповідно, це означає, що демілітаризація триває. І Росія буде вимушена діяти тільки з Новоросійська, де вони теж вже не можуть почуватися в безпеці. Ми бачили атаки вдалі напередодні по Новоросійському морському порту минулого тижня. І, відповідно, все можна сказати, що навряд чи безпосередньо ракетні носії саме калібрів з'являться в окупованому Криму чи в водах акваторії якраз Кримського півострова окупованого. Я думаю, що ну це серйозна втрата, бо розумієте, справа в тому, що одна річ кораблі, так, це втрата будь-якого судна, а інша справа ракети носії саме калібрів. Їх же ж не є безкінечна кількість. І відповідно, звичайно, що такі втрати, вони є досить чутливими. Те, що ви говорите про те, що минулого тижня Сили оборони дотягнулися до Новоросійського порту, чи вважаєте ви, що зникла ще одна по факту червона лінія? Адже Україна атакувала стратегічну інфраструктуру російську. Якщо ми говоримо про те, що був атакований мазутний термінал, то, в принципі, це удар по найболючішій точці експорту Російської Федерації. Адже через Новоросійськ відбувається половина поставок. Абсолютно точно. Це важливий логістичний центр для Росії, який дає їм можливість здійснювати певні поставки, зокрема, і нафтопродуктів, на жаль, подекуди і в обхід санкцій, як зазначають видання, наприклад, як зазначала «Політика». Зараз розслідування про це ведеться. І для них це дуже важливий реально порт і логістичний центр. Там не тільки російські нафтопродукти, там із Казахстану, і з Азербайджану. Тому ви розумієте, в якому світлі це виставляє зараз їх перед своїми партнерами. Ну, зовсім не в світлі надійного партнера, який може здійснювати логістичну перевалку. Тому я можу сказати, що Україна вийшла на новий етап ударів, розширює фактично межі географічні цих об'єктів. Я думаю, що це точно не останній удар по цьому порту. А чому це сталося саме зараз, з нашого боку? Чому от по факту у нас дебют стався? Тому що раніше не було подібного. Знаєте, дуже часто можна чути, чому от ми б'ємо туди, а раніше ми били або б'ємо сюди. Коли виникає можливість, коли є спроможності і коли фактично... Я можу вам поділитися певною інформацією, вона не є аж такою закритою, що спостереження за цим об'єктом велося давно, і способи враження його шукалися. Тобто це не означає, що зараз виникло якесь спонтанне рішення. Іноді для того, щоб нанести удар по тому чи іншому об'єкту, потрібно тижні, якщо не більше, планування, вивірення організації і потім реалізації цієї операції. А дивіться, офіційні дозволи на кшталт британського, яким вони сказали, що не проти, і навіть заохочують бити по об'єктам, на військовим об'єктам на території Російської Федерації їхньою ж зброєю. Зараз ніби як близькі до цього рішення і в Німеччині, і у Франції. А Штати сказали, що не заохочують, але залишають право вибору за цим за нами. Якщо йдеться про нашу зброю, ну, про так, зброю звичайно. Нашого виробництва. Чи будуть в найближчому майбутньому, можливо, там в цьому році, дозволи офіційні? Так. Я думаю, що будуть, і навіть швидше, ніж до кінця року, буде знайдена формула, за якою Україні буде дозволено бити цією зброєю. Більше того, ми вже переходимо на певний інший етап, тобто зараз йде паралельний розгляд цього питання, і так само розгляд питання про
відправку військових в Україну, країн НАТО, різних, які на це згодні. Зараз іде мова про військових інструкторів країн НАТО. Я думаю, що ці місії будуть розширюватися в бік реалізації, зокрема, ініціативи, про яку говорив президент Макрон. Тобто, я думаю, що до кінця цього року певні зрушення доволі таки серйозні нас очікують. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.